коли говорять про неважливість законів, які упорядковують сьогоднішні відносини і стосунки в українській армії, а я наголошую, сьогоднішній справжній українській армії. Бо, на жаль, після 91-го року ми отримали величезні армійські з'єднання, полки, бригади, дивізії, армії навіть, але вони не були, по суті, українськими. І як показав 14-й рік, коли потрібно було захистити український Крим, де повинні були сказати своє слово українські підрозділи. У нас не було ким захищати Крим. Верховна Рада, і тільки Верховна Рада, може в законодавчому плані організувати і змінити те, що повинно бути змінено в українській армії. Тільки Верховна Рада, наголошую, може прийняти ті закони, які на рік, на 10, на 100 років зроблять все для того, щоб будувалась українська армія, щоб українська армія була. Тому що, ну, я не вірю в дипломатію з агресором Сходу. Я вірю в українську армію. Я вірю в ту армію, яка звільнить український Донбас. Я вірю в українську армію, яка звільнить український Крим. І тому я все ж таки закликаю, по-перше, повернутися в зал і проголосувати за закон 7549, тому що ми Верховна Рада.